Незважаючи на туман і дощ, свята у Чернігові продовжуються. У туристичному інформаційному центрі для чернігівців готують справжню новорічно-різдвяну казку. Орієнтовний план заходів уже складений, розповідає заступниця начальника управління культури та туризму Катерина Литвин. Різдвяна казка все ж таки запанує в нашому місті. 6 числа о 17 годині на малій міській сцені розпочнеться святкування, різдвяний такий собі вечір з етноколективами міста легенд. Це невеличка програма, але тим не менше вона все ж таки буде наповнена атмосферою передріздвяного свята, задля того, щоб люди зрозуміли, що все ж таки ота різдвяна ніч, вона набирає обертів. 7 січня програма буде не менш насиченою. Вже традиційно третій рік поспіль у туристичному інформаційному центрі для малечі влаштовують різдвяне свято з біблійними оповідками та вертепом, який діти робитимуть своїми руками. О 12 годині в туристичний інформаційний центр ми запрошуємо малечу нашого міста для того, щоб разом з ними зробити вертеп, розповісти біблійні історії народження Ісуса Христа, для того, щоб підкреслити ще раз дітям той лозунг про те, що Чернігів – це місто таке релігійне, яке має сакральну історію. І о 17 годині тепер вже великий такий собі концерт, який порине нас в атмосферу етносвяткування. А це привернення до традицій, якими славилися українці. Це велика концертна програма на 1,5-2 години від майстерні українського свята. І до нас приїдуть Щука-Риба колектив і Баламути. Вони будуть запалювати, вони будуть танцювати, колядувати, знову ж таки багато співати і затягувати людей у величезне дійство під назвою Різдво. Усі заходи відбуватимуться на відкритому повітрі. Погоду на Різдво синоптики обіцяють хмарну, але з проясненнями. Температура коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. Місцями можливі невеличкі опади.